Вихованці Закарпатського ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Красного Поля вишикувалися у шеренги. Звучить гімн України, так стартували урочистості з нагоди Дня захисника України. Слава вам, як майбутнім захисникам України! Слава теперішнім захисникам України! Слава Україні! Героям слава! Урочистості з нагоди Дня захисника України оголошую відкритими. Вітальні слова від почесних гостей лунали для майбутніх захисників країни. Спокон віків, ще з часів Київської Русі, на свята Покрови Пресвятої Богородиці наші пращури вшанували воїнів-захисників. Козаки вважали її своєю захисницею. Я глибоко переконаний в тому, що ті, хто стоять в цьому строю, в майбутньому стануть мужніми, справжніми воїнами нашої батьківщини. Багато воїнів 128-ї дивізії поклали свою голову за нашу незалежність. Багато випускників вашого ліцею зараз проходять службу на фронті. Хай їх оберігає Свята Богородиця, хай буде мир у нашій країні. Хочу побажати вам здоров'я та наснаги в учобі. Завжди пам'ятайте, 128-ма окрема гірська штурмова Закарпатська бригада – одна з елітних підрозділів наших Збройних сил України. Тому, хто захоче пов'язати шлях з нашою бригадою, будь ласка, завжди двері для вас відкриті. Бажаю вам всім здоров'я, миру, щедрої долі, стійкості духу і успіхів ім'я процвітання нашої держави. Слава Україні! Героям слава! 175 вихованців сьогодні навчаються у ліцеї-інтернаті, аби у майбутньому гідно захищати Україну. Ми б хотіли вкласти до наших вихованців уміння думати і виконувати накази осознано, да. Не виконувати тих кримінальних або преступних наказів. За досягнення у навчанні, військовій підготовці та спорті найкращих майбутніх захисників країни відзначили грамотами, нагородами, званнями і бурхливими оплесками. А ліцеїсти, в свою чергу, продемонстрували гостям здобуті навички. Бай, Маруся, раз, два!